теж працювали всі три дні, і їм було нелегко. Наші члени журі. І подякувати, і засвідчити їхню участь. Юлія Скоробагач, як член журі, дякуємо вам величезно, Юлічка. Дякую, Юлія. Наш Даніл Снісар, наш славутичанин, дякую вам, Даніл, за те, що ви працювали з нами. І, звичайно, Євгеній Куксін. Дякуємо Євгену. Наш вихованець з Золотої осені Славутичі, як ми говоримо. Медіа-центр ОКО. Кіровоградської гімназії юних технологій навчання. Керівник Олег Ліфер. Вітаю вас! Третє місце! Місто Кропивницьке, вітаємо! До вас летить 1000 гривень. І наша долонька. Друге місце отримує наша... Команда Тротил Палацу дітей та молоді, місто Славутич. 1500 гривень, оце звезло. Перше місце. Команда Дзеркальце, телестудія «Наше время», молодечна Білорусь. Білоруси, перше місце, вітаємо. Ура! Ми дуже раді за вас, наші друзі, наші партнери. Ми дуже-дуже за вас раді, тому що ми знаємо, які у вас величезні проблеми з інтернетом, які у вас перебої були, але ви змогли, ви це зробили. Браво! Переможці! Студія дитячого телебачення Лозівського будинку дитячої та юнацької творчості, місто Лозова, Україна, керівник Олена Коновалова, гран-при! Вітаємо! Мало того, що вони в нас перше, найперші зареєструвалися, так? Та вони ще й гран-при забрали. Молодці! Починаємо ми з наших журі. Пані Марія Кравчук, Данил Філоненко і Олексій Ситник. І, звичайно, наші подаруночки до вас, до нагородження. Команда «Прес-центр ТСН», місто Кривий Ріг, керівник Алла Кузьменко, третє місце! Вітаємо Кривий Ріг! І до вас ваш кошельочок, ваші 1000 гривень і наша, як завжди, чарівна ручка. Команда «Юність», місто Христинівка, Україна, друге місце. Вітаємо Христинівку. Христинівка, є, де ви є там? Ану, радійте разом з нами, тому що у вас трошки радості додамо. 1500 гривень сертифікат ваш. Так. Вітаємо. Перше місце, команда «Ірпінь Тайм», університет Державної фіскальної служби України, керівник Ольга Кацан. Оленька, вітаємо. Перше місце. Вітаємо! 2000 гривень вам! Ми щиро радіємо! Це наша перша участь у цій номінації, тому ми щасливі! Команда збірна гуртка медіа-дизайн КПДЮ Київського палацу дітей юнацтва 3F, місто Київ, Україна, керівник Олена Грозна, гран-при! Ура, ура! Вітаємо! Місто Київ, гран-при, 3000 гривень. Дякую вам, ми тут, ми дуже щасливі, дякуємо. Супер, супер. Нам же приємно чути ось ці радісні моменти, так що ви нам передавайте теж. І наші професіоналки. Діна Вонг сертифікат отримує за... Дякуємо, пані Діна. За участь як член журі. Нагороджується Юлія Потапенко, вибачте. Да. І Майя... Це Майя Руденко. Да, і Майя Руденко. Команда «Батра», місто Броди, третє місце. Ірина Стрільчук, пані Ірочка, вітаємо. Бродівська гімназія, ваше третє місце. Друге місце – команда «Творчий експрес» гуртка «Школа журналістики» будинку дитячо-юнацької творчості Заводського району, місто Миколаїв. Керівник Ірина Василенко. Друге місце. Браво, Ірочка! Вітаю, Миколаїв! Браво, браво, пані Іра, так хвилювалася. Все добре. Так, от бачите. Так, так. Все є. Команда «Прудкий пензлик», місто Бровари, перше місце. Ура! Вітаємо, Бровари! 2000. І
ручка. Пам-парарам, па-пам. Команда Ірпінь Тайм. Керівник Наталя Зикун. Університет Державної фіскальної служби України. Місто Ірпінь, Україна. Гран-прі в цій номінації. Вітаємо Ірпінь. Ірпінь тільки звук, на жаль, без зображення. Чути нас? Звичайно, ми вас чуємо. Ваші враження, ваші емоції, будь ласка. Пане Юрію Славутич, це любов. Ми вже втретє з вами, з цією командою, і ми вам безмежно вдячні за теплий прийом, завжди за високу оцінку, за цікаві, слушні, професійні поради. Ми завжди хвилюємося. Цього року нам дуже не вистачило ваших затишних вулиць, ваших теплих людей. Чекатимемо зустрічі наступного року. Будьте нам всі здорові! Дякуємо, обов'язково приїздіть наступному році до Славутича. І ще від Ірпеня хочемо дуже-дуже подякувати волонтеркам. Вони цього року у нас найкращі. Тому Женю, Сашу, шлемо вам віртуальні обіймашки. Дякуємо за те, що були нашими очима і серцями у Славутичі. І у наших перемогах величезна ваша частинка. Знаєте, ми вас дуже дякуємо і ми вас дуже полюбили за ці прийми. Вони тут в залі, вони все чули і вам аплодують. Дякуємо. Юрій Кирилович, як вам працювалося, скажіть мені, членам журі? Дуже непросто працювалося, тому що команди були дуже потужні, дуже класні, проекти просто суперові, а те, як вони їх захищали, як обрати переможця, ми довго-довго сперечалися з своїми колегами, і врешті-решт для нас це було непросте рішення. Але результат є, і ми його готові оголошувати. Так. Але спочатку давайте моїх колег привітаємо. Давайте. І я хочу привітати з величезним задоволенням, як члена журі в номінації «Молодіжна демократія», зразкового члена Юрія Помічева. Юрій Кирилович, дякую вам. Чуєте, я вперше сам від себе отримую подяку. Пані Марина Попатенко, вона міністерка, да, вона заступниця міністра, і це зрозуміло, як це непросто, але найщиріші вам вітання від Славутича, пані Мариночко. Ви завжди нас підтримуєте, і я вважаю, що ми вже справжні друзі, і Славутич для вас абсолютно рідне місто. Олена Рожанська, Леночка, дякуємо вам за вашу роботу, і звичайно, отримуєте ось такі подаруночки. Ну і переходимо до переможців. Команда «Юність», опорний заклад освіти «Христинівський ліцей», місто Христинівка, третє місце! Христинівка, третє місце! Слухайте, вони всі гроші в нас позабирали! 1000 гривень в Христинівку! Команда «Лідерландія», Шкарівка, Київська область, керівник Вікторія Філіпова, друге місце! Так. Я двічі щаслива на цьому фестивалі, дякуємо, сердечно дякуємо вам! Перше місце – команда «ГАР», Тучнівська самоврядна організація Славутицького ліцею, керівник Олена Гніденко. Вітаємо ліцей Славутича! Ура, Славутич! Славутич, 2000 гривень від... Вже стартовий внесок на ваш проект є, 2000 гривень, далі працюємо. І команда «Майбутнє Славутича»! А, вони всі в залі! Місто Славутич, гран-прі, керівник Юрій Мироненко! Ой, Боже, як приємно! От це да! Гран-прі Славутич, молодіжна рада, вітаю! Ура, ура! Звичайно, Зося онлайн, вона була незвичайна. От звичайно, незвичайна. Як і весь 2020 рік незвичайний, він нас навчив працювати трошки по-іншому. Але й дав певні можливості, і я абсолютно переконаний в тому, що Зося 28, Зося 2021 буде в офлайн режимі. Ми зможемо всі зустрітись, поспілкуватись, обмінятись враженнями. А ті, хто не зможуть приїхати, будуть в онлайн режимі працювати разом з нами. Буде розширимо, два формати. Розширимо так. Горизонт Зосі взагалі, тому що ми навчились це робити. Гарно у нас чи вийшло чи ні, ваші відгуки на нашій сторінці будемо раді бачити і будемо раді бачити в Славутичі завжди. А пандемія обов'язково закінчиться, ми її переможемо і все буде добре. Так, а тепер я дуже хочу, шановні друзі, щоб ви включили свої мікрофончики. Наша мантра для нашого успішного подальшого з вами спілкування, дружби, для того, щоб ми дійсно не згубили один одного, не зважаючи ні на що, ні на які ситуації в країнах.
Ну що, готові? Давайте, Зося це... Зося це... Зося це те, що... Ми вас любимо! Ми вас любимо, всіх обійняли! На все добре! До зустрічі на Зосі 2021!